Новинка від Розпакуй ТІВІ. Теплі і стильні ботинки Сандра. Лаконічний європейський дизайн у поєднанні з неймовірним комфортом усього за 999 гривень. Ботинки Сандра відмінно впишуться у ваш гардероб. Базовий чорний колір чудово поєднується з будь-яким одягом, а стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Спеціальна конструкція зі збільшеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок, а зручна бічна блискавка додасть ще більше комфорту під час взування. А ще ботинки дуже теплі, виготовлені з водовідштовхуючої дихаючої тканини Оксфорд, утеплювач синтепон і підкладка Зеко Хутра. Зручна підошва оптимальної висоти не ковзає і не промерзає. Розміри від 37 до 42. Подбайте про свій комфорт цієї зими. Замовляйте ботинки Сандра усього за 999 гривень. Стильні, теплі і у широкому розмірному ряді. До 42. Телефонуйте